намальован будинок, сім'я, збудовані будинки, дівчинка з хлопчиком граються, ну і все. Я уявляю таку країну. Уявляю. Я бажаю, щоб закінчилась війна, і всі гралися, діти веселилися, і сім'ї були разом. Вона відвідувала до війни художню школу мистецтв, але так як зараз дистанційне навчання, то дитина знаходиться вдома і малює сама вдома по можливості. Нам позвонив класний керівник, запропонував взяти участь у конкурсі малюнків, як діти бачать закінчення війни. Ми з радістю погодилися і було дуже неочікувано, коли ми дізналися, що зайняли перше місце. Дуже зраділа, тому що діти – це наше майбутнє, їх треба підтримувати. І тільки радість, дуже гордюся своєю донькою і дуже за неї рада. Найближчі плани, Москва все ж таки ми вважаємо запалає. Все ж таки вона вже потроху палає. Ми віримо в наші Збройні Сили, вважаємо, що це ці дії наших Збройних Сил будуть повторюватися таке інше. Нагадаю, що ми як працювали, так і вже на фінішній у виготовленні марки «Москва палає». Коли буде, не готовий сказати, але це такий легкий анонс.